Дашу Астафєву вигнали з суду. Сьогодні в Солом'янському райсуді Києва розглядали клопотання прокурора щодо зміни запобіжного заходу Артемові Кімові, нареченому співачки. Ще у серпні його затримали за підозрою в розкраданні державних грошей, посадили під домашній арешт. Прокурор уніс клопотання про зміну запобіжного заходу на тримання під варти. Чим закінчилося засідання і чому суддя показав на двері Астафєвій? Сергій Яременко. У меня уже просто сдает психика, потому что выдержать вот этот весь ряд событий, которые происходят, мне как женщине я не могу. Біля будівлі Солом'янського райсуду Даша Астафєва дає інтерв'ю українським ЗМІ. Співачка відверта, як ніколи. Розповідає про найпотаємніше. Її цивільного чоловіка Артема Кіма затримали в серпні за підозрою розкрадання 27 мільйонів гривень. Артем Кім – син колишнього директора державного підприємства «Енергоатом» Віссаріона Кіма. За версією слідства, пан Артем, користуючись родинними зв'язками протягом 2012-2014 років, сприяв перемозі двох структур у торгах із купівлі обладнання для атомної електростанції. Цю справу вже розслідували раніше, тепер відкрили повторно, на думку Астафєвої, протиправно. Заново, незаконно возобновили це діло. Несколько разів проводилось розслідування і доказали, що весь тендер проводився законно. Ще в серпні запобіжним заходом Артемові Кімові обрали домашній арешт. Сьогодні прокурор просить суд змінити його на тримання під вартою. Мовляв, підозрюваний не з'являється на допити. Починаючи з 10 жовтня, на неодноразові виклики, а їх було більше Кім до детектива НАБУ, не з'явився. Сторона ж захисту твердить, виклики на допити надходять із запізненнями. Приміром, один із них на 12 жовтня вони отримали 18 жовтня. На думку адвокатів, це роблять зумисне. Настався місяць до окончання, навіть 3 тижні до окончання слідчих дій. І зараз, як говориться, ну, пускай, як говориться, по старій добрій традиції, на дорожку треба посидіти, розумієте? Тому що там буде ходити вже на свободі. На засіданні присутній Віссаріон Кім, батько Артема. Він фігурує як свідок у цій справі, тому спілкуватися із сином йому заборонено. Астафєва кілька разів голосно обурюється щодо звинувачень прокурора і врешті-решт суддя просить її залишити залу засідань. Третій – притягнути до відповідальності. Де тут написано, що ми хочемо депутатися? Після тригодинного розгляду клопотання суддя постановляє, домашній арешт лишається в силі. Сторона звинувачення цьому не рада. Не задоволені прийнятим рішенням, але процесуально скаржувати ми його не будемо. Даша Астафєва рішення судді слухала з коридору судової зали. Каже, щаслива, що сьогодні повернеться додому разом із коханим. Мені чуть стало легше, що... Знаете, нас уже так запугали и такие происходят события, что можно ждать чего хочешь. Я допускала, что Артема могут забрать в СИЗО. Артемові Кімові продовжили домашній арешт ще на 60 діб. Уже завтра він прийде на допит до НАБУ. Сергій Яременко, Олександр Данилов, програма «Вікна», СТБ.